хорошо. Юрий, третья машина. Наташа, восьмая. Стоп. Вторая. Александр, 12-я. Ан, 4-я. Ольга, 6-я. Виталий, 11-я. Андрей, 14-я. Ант, яка? Четверта? Ант, так. Четверта. Блин, вона маленька. А можна це забрати? Бо... Блінку, це гальмо, то газ. Знімав, всі пастьоку.
ошибка в том, что вы на поворотах иногда, я не знаю, чисто случайно, наверное, нажимаете две педали. Вы забываете отпускать тормоз. Вы вы не зупиняетесь, вы даже не нажимаете на тормоз. Вы просто, дивіться, що треба робити. Ви просто нажимаєте на газ, так. Тоді, коли ви його відпускаєте. Дивіться, ви відпускаєте газ перед поворотом, так. Вкручуєте руль, поворот, і тоді знову нажимаєте на газ. Тільки тоді машина піде правильно, як ви захочете. Ага. Їхати треба, їхати треба от внутрішнім, от внешнім, во внутрішній, по траєкторії. Тоді ага. Вам не треба тормозити, вас ніхто збивати і не догонить. Поїхали. Ви зупиняли? Так. Ну що, я неправильно в повороти ходжу. На барі. На барі? Це неправильно? Неправильно входжу в повороти, сказали. А чого? Будеш? Ну, неправильно проходжу поворот. Ти перше місце. Якби мене не зупиняли, я би ще, може, швидше проїхав. Можеш відкрити? Це я. 34. А я живу таким шумахером по шуму. Що я перша. Саме акуратно. На цьому все. Чекайте наступних репортажів. Ну, це походу такі, що мене зупинив. Те, що мене дуже важко.